В Ужгороді провели круглий стіл «Експортне фінансування, доступні можливості та перспективи розвитку». Організатори заходу – експортно-кредитне агентство спільно з Закарпатською ОВА за сприянням програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Захід для того, щоб популяризувати програму підтримки експортерів, яка нещодавно була запущена експортно-кредитним агентством у співпраці з українськими банками, а також яка широко підтримується урядом України та Міністерством економіки, зокрема. Програма спрямована для того, щоб українські експортери, зокрема закарпатські експортери, отримали можливість доступного фінансування від українських банків для провадження своєї експортної діяльності. Участь у даному проєкті бере Ощадбанк, Укргазбанк та Укрексімбанк. Ця програма дає можливість отримати кошти для здійснення експорту. Ми зробили перший кейс цієї програми. Ця програма дійсно дає можливість отримати кредитування без застави, тому що в заставу йде тільки права за зовнішньоекономічним контрактом, потім порука кінцевого бенефіціара, тобто власника, і все. І твої витрати десь біля 1%, тому що вона йде поруч з програмою 5-7-9. Наразі займаються популяризацією цього проєкту для того, щоб малий та середній бізнес знав про нові перспективні можливості у сфері експортування. Щоб підприємці, малий і середній бізнес знав про це, що він може отримати до 20 мільйонів гривень фінансування, 80% фінансування цієї суми він може отримати. Відповідне рішення приймається там за 2 тижні, коли будуть ці документи, і ти можеш подати заявку через Дію. За цією програмою було видано 12 кредитів. Обробляються наступні заявки. Щоб отримати фінансування, підприємець має мати належну ділову репутацію. Я гадаю, що всю війну буде вона тривати, а після війни там буде перегляд процентних ставків там замість 0,5%, яке ти сплачуєш як застрахування від суми, буде там 1,4 або 1,6, в залежності від суми кредитування. Тому вона – це діючий інструмент, який повинен постійно бути. До участі у круглому столі долучилося близько 50 підприємців. У ході зустрічі вони мали змогу отримати відповідь від представників банків на всі питання стосовно програми. Наразі договір заключив один закарпатський експортер.